Показую всім бажаючим наш котел. Придбали ми його в 21-му році, тобто він нам прослугував 2 опалювальних сезона. Купували ми його неутепленим, хоча на сайті були і утеплені, але чоловік був в змозі утеплити його сам, тому вирішили зекономити. Роботою котла ми цілком задоволені. Стоїть він у нас в гаражі, це на деякій відстані від будинку, але на ефективність це не впливає. Розрахований він, назва його Зубр 25. Опалюємо ми ним 300 квадратних метрів. Ну, тепер чим ми його завантажуємо? Через те, що він заявлений як утилізатор, завантажуємо ми його всім, що є. Це і старі меблі, двері, вікна, сухі дерева. Сусіди носять нам свої спилені дерева. Якщо ми завантажуємо вищесказаним, тобто, ну ось дрова, якщо от такими, ну от досками, поддонами старими, то горить він до 10 годин. Якщо це відходи, ДСП, ДВП, старе взуття, все туди кидається. Листя, яке не йде в компостні ями, ну, наприклад, з горіха, теж утилізується тут. Ну, ось так, ми задоволені ним. Ось він утеплений.